серце вчителя безкрає, якби він його не краяв. Тому гідний вчитель шани, так любові і пошани за роботу непросту і за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу, вчитель, щиро вам дарую квіти. Щастя на ціле століття. Хай скрізь буде лад на роботі і в сім'ї. І радість на серці, і хліб на столі. І мрій, і бажай, і наснаги твори. Щоб серцю хотілося жити і любити. Хай учні шанують, повагу дарують. Злагода й мир у житті хай панує. День учителя – це суперсвято. І сьогодні ми хочемо вас привітати. Приймайте подарунок від 7-го Б-класу. Вчителі, ми наші мами, наші по землі, за руку нас ведуть. Вчителі, на світі ви найкращі нам серця. Буду думати опять, о, та-ра-та-та-та, люсіно, люсіно, та-ра-та-та-та-та.
навчання присвячується тим, тим, хто пізнать добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайні доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив жагу пізнання. Чия праця важка і непроста. Чиє слово добром пророста. Тим, хто відкрив науки світання. Наші правдиві щирі вітання! За вашу працю непросту, за вчительську любов святу, ми бажаємо вам сил, здоров'я, учнівської пошани і любові. Так ми бачимо вчителів своїми очима. І буде вспоминать, опять не буде спать. Шановні вчителі, вас зі святом вітає перший А клас. Ефірі. Вас вітають герої сіткому «Одного разу під Полтавою». Дорогі вчителі, від щирого серця ми вітаємо вас з вашим професійним святом. Сил, здоров'я, терпіння. Мислити лише позитивно. Вчити діток тільки файно. Терпіння і наснага великої зарплати. А головне, щоб ваші гаджети тримались у цей час. Повірте, їм також нелегко. Бажаю вам! Віра, що мені сказати? Та не тупи, Сашко! Бажаю вам, щоб ваш імунітет завжди захищав вас від усіх негод. Нехай у вашому житті перерва від роботи буде незабутня, яскрава і солодка. Нехай ваше життя, як цей горщик, буде завжди повним любові та тепла від учнів та ваших близьких. Ми вас любимо!
Прекрасною осінь в кожну школу приходить учительське свято. І сьогодні ми хочемо привітати усіх учителів початкової школи. Бо перший вчитель – це наш перший вклад в наш розвиток. Ви, наші перші вчителі, навчили нас писати, читати, допомагати один одному, любити і поважати, і безпечно цінувати кожну мить нашого життя. Ви показали нам у своєму прикладі, що таке повага, працьовитість і доброта. Як мати до діток, як сонце до квіток, горнулася до класу вона і гарна, і люба, і мила, і тиха, вчителька перша моя. Для вас сьогодні посмішки, вітання, жархишин і айстерти дітних вас мають. Найкращі, найщиріші побажання, що йдуть від серця нашого, прийміть. Нехай життя квітає, бо нам життям свята радість, наприклад, знов і знов, а доля хай дає вас кожним роком нам щастя, радість, молодість і любов. Готова працювала у вересні і зібрала збору дітей нашої школи своїх перших учителів. Діти сказали, вони високі і можуть дістати книгу з верхньої полиці. Вони сильні і можуть підняти нас на руки. Вони знають і можуть пояснити, що будь-яка людина добра. Вони пам'ятають про те, що ми про себе. Вони слухають, коли ми кажемо «послухайте». Вони роблять вигляд, чим подобається свято першого дзвоника. Коли вони кажуть «я вас люблю», ми розуміємо, що справді існуємо. Вони краще за нас знають, що ми колись до них поговоримося. А ще ми приготували усім учителям початкової школи частівки. Та сьогодні дійсно можна нам усім пожартувати і веселі частівки вам усім подарувати. На уроці малювання малювали ми слона, а у парі на весьому шмигали шкода сина. Зошиті слова писала на голос перевіряла, все вдаряла та вдаряла, так що пару розламала. Розгідник зінок з уроку і я скоро випадчав. Delincuentes, tú no quieres lucha.
вчителю, душа твоя криниця. Скажи мені, чому тобі вночі не спиться? І посивіли скроні сумні твої уста, і відлітають та твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство не повторну мить. Пробач, вчителю, соколи си зокрилий, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні і сумні твої вуста, і відлетів та твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство не Підуплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть, ти будеш плакать, спливатимуть роки. Яна Володимирівна, як ви відновлюєте свої сили на вихідних? Шукай мене, бо я на, морі, знаєш де. Аліна Михайлівна, як ви почуваєте себе на посаді бібліотекаря? Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе ж я синя, я наші... Світлана Володимирівна, що ви думаєте про свій колектив? Одна калина за вікном, одна родина за столом. Якою ви себе пам'ятаєте? Молодості у спорті. Сексуальна, небезпечна, я комір. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Ірина Анатоліївна, як ви викликаєте учнів до дошки? Кодику, ходи до мишечки, пограй! Олена Степанівна, о котрій годині ви повертаєтесь додому? Та у вишневому саду, там соловейко щебета. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася. Олена Сергіївна, що ви кажете учням, коли вони просять переписати контрольні роботи? Я кажу ні.
молоде покоління, юність серця вам долиться, тільки роки примножують ваші вміння. У лабіринтах наук прокладаєте ви шлях, мов світило ваші ласка і труд. Не пропадуть, адже ми зробимо так, як ви учили. Дорогі вчителі, вірно і прямо ви нас ведете за собою стежками в світі юності. В стінах нашої школи хай вітрами шумлять ваші розмови. Дорогі вчителі, вірно і прямо ви нас ведете за собою стежками юності, юності знань. Ви учили любить знання, ми захоплено вчили ваші предмети. Вчителі, вірно і прямо ви нас ведете за собою стежками в світі юності. В стінах нашої школи хай вітрами шумлять ваші розмови. Дорогі вчителі, вірно і прямо ви нас ведете за собою стежками юності, юності вчителі, вірно і прямо ви нас ведете за собою стежками в світі юності. В стінах нашої школи хай вітрами шумлять ваші розмови. Дорогі вчителі, вірно і прямо ви